Ну що ж, доброго ранку знову ж таки всім, хто тільки зараз до нас приєднався. В гості сьогодні до нас завітали Еська Лоріфей, заступник директора благодійного фонду «Доторкнись життя» та, власне, директор благодійного фонду «Доторкнись життя» Енський Олег. Доброго ранку. І хочемо одразу дізнатися про цей ваш благодійний фонд, про його історію, скільки років вже існує. Яка його мета? Мета, так. Добре. Добре. Ми з 2014 року почали діяти і в 2015 році вже зареєстрували благодійний фонд. Займаємося дітками, допомагаємо їм. У нас різні соціальні напрямки, і годуємо, і якщо треба, вводимо до лікарів, наприклад, до зубників, дантистів. Є спортивні програми. Настільний теніс, є футбол, займаємося потрошки музикальні, потім вивчення англійської мови. Стараємося, от, більше у нас дітки такі із неблагополучних сімей, які не мають коштів на такі програми, і це для них безкоштовно все. Власне, ці програми проводяться для дітей із Закарпаття чи з усієї України? Ні, це в основному Качево, більшу частину це Росвиговські дітки, які з Росвигова. Так. А з чого все розпочиналося? Звідки виникла ідея, що ось потрібно створити такий фонд? Ми бачили багато дітей, які просили гроші на хліб. Ми почали про це думати. І наша місія нам предложила, що якщо хочете, у нас є така програма, що ви можете кормити. І ми прийшли до цього, що треба допомагати цим діткам. Щоб вони не ходили. А яка була реакція в дітей? Діти дуже раді. Чи вони не злякалися, що хтось хоче їм допомогти? І чи це справді буде допомога? Чи вони не думали, що це розіграш? Ну, спочатку, так, да, така була недовіра, але потім вони побачили, що це все їм безкоштовно дається, і вони цим з радості користуються. Цікаво дуже. Ну, цей фонд існує в Україні. Зараз будь-якій благодійній справі не так легко розвиватися в Україні. За рахунок чого цей фонд тримається на плаву і розвивається? Нам в основному допомагають люди Сполучених Штатів Америки. Тобто вони дають нам кошти на це, і ми вже тут розподіляємо. Ну, є і українські спонсори, донори, які нам допомагають і своїми, ну, свій час, і бувають і благодійні внески роблять, ну, в основному за границею. Ви також обіцяли нам розказати про фахівців, які там працюють. Що можете сказати про них? У нас психолог, который работает с детьми, помогает. Очень много деток нуждается помочь с уроками, то она их помогает в развитии. Многие плохо читают, плохо считают, и она их помогает. А к нам приходят учителя по-английски, там помогают детям. Также есть у нас тренера, которые по футболу, по настольный теннис, и мы ездим с ними по Закарпатье и по Украине ездим. У нас есть такі добрі жителі, які приходять і рукоділі з ними займаються. Є, ну, багато різних. Ми намагаємося показати, що можна стремитися до чогось. Із-за того, що ти народився в такій сім'ї, не значить, що все капут. Ти можеш із цього вийти. Так, а ми сьогодні маємо з вами поговорити, я так розумію, про співпрацю із фахівцями з Америки, так? Да. Розкажіть трошки про це. Зараз уже приземляються в Будапешті наша команда, 60 чоловік із Америки приїжджають, в основному врачі. Вони будуть робити такий безплатний подарунок город, будуть приймати різних всяких спеціалістів, обслідувати і лікарства будуть видавати. Ого! Це саме діткам, які... Ні, це всім, дорослим і діткам. Ого, от. А як ви рекламуєте це? Як люди мають змогу дізнатися? Ми там рекламу здали в центр і по Фейсбуку вже більше 400 там перепостів. То... А чи треба якось попередньо реєструватися, щоб буде жива черга? Вони можуть до 500 чоловік в день приймати, а потім вже
просять завтра приходить. І скільки днів це буде тривати? Значить, завтра з 18-го, 19-го, 20-го, а потім слідуючі неділі 24-й, 5-й, 26-й, з 9-й до 5-й. А де? Улиця Яна Амоса Каменського, 64, це бивший 7-й училище, напротив 5-й училище. А чому виникла така потреба? Чия це була ініціатива? Українських людей чи навпаки американських фахівців? Це місія міжнародна, вона їздить в різні континенти світу. Це Африка, Америка, Южна Америка. І вони, це не перший рік цим займаються, вони нам предложили, якщо хочете, ми можемо до вас приїхати. Вони перший раз в Україні. От ми співпрацюємо з цією місією. Вони нам запропонували, ми з радістю прийняли це запрошення. І я так розумію, це абсолютно безкоштовно. Угу. Так, це безкоштовно. Ну цікаво, що в Мукачеві таке проводиться. А як часто плануєте щось таке проводити? Ну тому що це вперше, я так розумію. Перший раз. Ну, будемо надіятися, що вони їм понравиться Мукачево, і це все від них залежить. Ми відкриті, ми хочемо, щоб вони чаще к нам приїхали, ну це їх желання. А чи ви очікували, що люди так відгукнуться на це і приймуть участь? Да, от мой номер телефона так як контактний, то зривається мобілка, люди хочуть прийти. Ну, тому що всі довіряють американським фахівцям. А нашим, на жаль, не дуже. Не завжди. Хоча українські врачі теж будуть приймати участь в наші, ті, які ми знаємо і довіряємо, теж хотіли, типу, подарунок город, теж безплатний прийом і участвувати в цьому. Самі запропонували, що хочуть брати участь там і дантисти. Цікаво. А до речі, як буде проходити консультація, обстеження, якщо людина приходить, не розуміє англійської мови, не може пояснити, а фахівець говорить виключно англійською мовою? Ми довго час працюємо з англійською школою Lingva в Росвігово, і їх студенти, які вже знають хорошо англійський, будуть теж допомогти. У нас 15 переводчиків будуть. Потім є ще місцеві лікарі, які можуть підсказати. Тобто це досить така масштабна подія має відбутися. Да, должно було приїхати 30 чоловік. Позвонили і сказали, дуже багато желаючих приїхати, можете приймати 60 чоловік. Но. А ви не розгубилися, де їх приймати? Да. Думали, але раз є желаючий, пусть приїжджає. То ми вже з Божою допомогою вже їх розставили, знаємо, як кормити, куди поселити. Ну, а дивіться, поїдуть американські фахівці, і чи не хочете таке зробити постійно лише з нашими українськими? Якщо вони мають бажання, пожалуйста, ми завжди відкриті такі допомоги. Ну, тобто ви для всього благодійного відкриті, наскільки ми розуміємо. А трошки ще про ваш фонд. Чи можемо дізнатися, діти якого віку там знаходяться? Як взагалі проходить це навчання? Коли вони приходять? Коли йдуть? Тому що є школа, є ще якісь заняття у дітей. І чи ви самі бачите, яким дітям це потрібно, чи вони можуть самі до вас звернутися? І так, і так. Ми спочатку обратились до школи і просили, є ли у вас такі діти, і школа сама направляла до нас. А тепер люди в районі знають, родителі тих дітей, які к нам приходять, розказують другим, і в основному самі діти самі к нам приходять. Во время учебного года вони приходять після школи, полчетвертого до шести. Спочатку йде обід повноцінний, а потім всякі різні заняття для них. А в літні канікули вони приходять пол дев'ятнадцятого до трьох. І це більше такий як лагер. А чи є такі діти, які не хочуть там бути, але вимушені, батьки їх змушують? Таких немає? Ні, вони з задоволенням приходять. І свої друзі приходять, їм цікаві. І чим вони там займаються протягом дня? Це не просто як уроки в школі. Ні.
Мы любим тоже пазлы собирать. У нас есть большие столы с пазлами. Мы сидим, общаемся, пазлы складываем. Разукрашки, всякие рукоделия. У нас есть комната для PlayStation. Они могут в футбол играть, в FIFA. Мы им не даем там всякие стрелялки играть. Они что-то такое интересное. На втором этаже теннисные столы. У нас есть тренер по настольный теннис. Они занимаются. Наши детки брали перві міста в області з настільного тенісу, так що вони хорошо грають. Це дуже крута ідея взагалі. Тобто час проходить із користю. З користю, так. Да. Ми хочемо їх показати, що не тільки на вулиці можна весело, а тут і к чому-то хорошому навчитися. Більше хлопців чи дівчат у вас? Хлопці. Ну це діти шкільного віку, наскільки я розумію. Вони з першого класу, є і менше першого класу, до училища приходять. Ого. Так у нас, і ми стараємося знайти... А можна у 21 прийти? Приходіть. Погратися, так? Пазли поскладати. Во время учебного года я веду англійський розговорний урок, так що це для всіх желаючих. Дети не очень по-английски, их вот этот урок их заставлять надо английский язык, скажу честно. Але ж це їм дуже потім. Ну, але вони виростуть і тоді зрозуміють. Так, Каріна, зрозуміють, що треба було вчитися, коли була можливість. Так, дуже дякуємо, що сьогодні завітали до нас. Це дуже корисна інформація для всіх, хто її почув, а хто не почув, обов'язково почує на Ютубі вже зовсім скоро. І нагадайте, будь ласка, ще раз, з яких чисел це буде проходити, о якій годині і де? З 18 по 20, це післязавтра. І потім з 24 по 26, з 9 ранку до 17.00. І де? Яна Муса-Каменського, 64, це напроти педучилища. Саме тому, якщо хочете проконсультуватися у американських фахівців, ну і, звичайно, в українських, звертайтеся саме до цієї організації, там вам обов'язково допоможуть. Ще наостанок побажайте нашим глядачам. Приятного дня. Миру, радості, більше хороших справ. Дякуємо дуже гарно, взаємно. Ну а ми будемо рухатися далі, буквально за кілька хвилин повернемося, тому не перемикайте.